У цьому сезоні бойової перепустки ми вшановуємо історію з трьома преміум-танками, натхненними полями битв у Нормандії. Очолює атаку легендарний М4А376W «Шерман», посилений модифікацією «Райно». Оснащений стабілізаційною гарматою та інструментом для різання чагарників, цей танк є втіленням універсальності. Товариство йому складе неквапливий та нестримний «Черчилль-крокодил» – втілення британської інженерної думки тих років. Ця версія озброєна топовою гарматою «Черчилля-7» для підтримки союзників і придушення супротивника. Нарешті «Char de Transition ARL-44» – є данину пошани хоробрим французьким солдатам, які відіграли вирішальну роль у висадці в Нормандії, непохитно прагнучи повернути собі батьківщину. Щоб отримати ці преміум-танки з їх унікальними 3D-стилями, завершіть 50 рівнів безкоштовної прогресії. Три командири вже готові вести ваші нові машини в бій. А ще на вас чекають додаткові нагороди, серед яких 2D-стилі, ресурси та жетони. У гравців з поліпшеною перепусткою з'явиться можливість накопичити жетони, щоб отримати ТС-60 – грізну ПТСАУ з приголомшливою шкодою. Зверніть увагу, ви можете проходити бойову перепустку як в одиночному режимі «Операція Оверлорд», так і на лінії фронту, що дає вам більше можливостей для завершення прогресії. А попереду вас чекає додатковий розділ бойової перепустки, присвячений «Танкфест», у якому візьмуть участь наші Річард Челленджер Катленд і Девід і Кібу Беглі. Бійці, святкуйте історичні події разом із нами в новому сезоні бойової перепустки. Висадка чекає!